Улюбленій принцесі світу Леді Діані сьогодні виповнилося б 60 років. Її досі згадують мільйони людей по всьому світу. Називають королевою людських сердець, адже справою життя Леді Ді стала благодійність. Вона привнесла людяності британській монархії, зробила її більш відкритою до світу. У віці 36 років Діана трагічно загинула в автокатастрофі. Відтоді про неї екранізували десятки документальних та художніх фільмів і серіалів. Сьогодні в центрі Лондона відкриють пам'ятний монумент Леді Ді. Ще 99-го року започаткували спеціальну премію на її честь. Її син принц Гаррі у зверненні зазначив, вона пишалася всіма, хто продовжує робити добрі справи і підтримувати нужденних. Наша мама вірила, що у молодих людей є сили змінити світ. Вона бачила безмежний ентузіазм і пристрасть у їхніх очах щодня. Нині ми, як ніколи, потребуємо молодих лідерів, тож ми віримо у вас. Дякую всім лауреатам премії, що ви надихнули нас своєю рішучістю та співчуттям. Ваші дії справді можуть змінити наше життя. Ніколи не бійтеся робити те, у що вірите.